девелоперских услуг, как и весь мир, столкнулся с пандемией коронавируса. И никто не дает точных прогнозов, когда и как этот рынок будет реанимирован. Но в силу того, что уровень доверия к банковской системе Украины остается низким, инвестиционная привлекательность жилья сохраняется и сегодня. Но есть и изменения. Покупатели все чаще предпочитают трендовые объекты, такие как город в городе, эко-комплексы с развитой многофункциональной инфраструктурой. Приветствую вас на канале «Люди в кадре», и сегодня мы в гостях у успешного девелопера города Ужгорода Роберта Трахслера. Его компания сотворила 69 882 квадратных метров и сохраняет конкурентное состояние на протяжении 14 лет. Роберт, здравствуйте. Благодарю, что согласились на сегодняшнее интервью. Хочу начать со знакомства. Расскажите, как проходило ваше детство? Доброго дня. Дитинство так, напевно, проходило, як у батьків, які дуже часто переїжджають в зв'язку з роботою батька. Він завжди був то в одному місці, то в другому, то в третьому. Але дитинство таке навіть, чесно кажучи, не маю що згадати з дитинства, тому що таких емоцій, осознаних емоцій, їх не було. Вони були, вони запам'ятовувались, коли я звідкись падав і отримував якісь травми. Оце дуже запам'ятовувалося. Я народився в Хусті. Ми по роботі батька переїхали в Тячів, відповідно, потім після переводу його на роботу на керівну посаду в Ужгород, ми вже з 8 класу, я вже, напевно, залишився в Ужгороді. Знаю, що ваш папа займався будівництвом, і повлияло ли це на формування вашого вибору в бізнесі? Якщо так подумати, то частково. Тому що в дитинстві дуже багато вдома було проєктів, і батько сам щось малював, і мене це, мені якось це дуже цікаво було. Не було такого журналу, щоб я не дочекався, щоб я його не перелистав, подивився. Не знаю, мене щось це захоплювало, але потім це відійшло на другий план, потім я повністю про це забув, і воно потім всплило з часом, але воно заклалося в дитинстві, любов до щось переробити. Навіть зараз я проїжджаю коло якоїсь старої халабуди. Як би я переділася. Так, мені хочеться іменно цю локацію якось так переробити. Щось воно є закладено в дитинстві таке. Тобто можна сказати, що цим ви розвивали якесь творчеське своє мислення, видіння через насмотреність? Те, що заклалося в дитинстві, дивлячись на всі проєкти, якісь, напевно, в мене все ж таки було щось до того, якась схильність. Що я дуже добре креслив, я практично всі групи, всі креслення малював. Але потім настав момент, треба було щось далі робити. Або йти в університет. І випадково, чисто випадково, сидячи, листаючи просто газету, дивлюся, Чернівецький інститут бізнесу об'являє набір студентів. Вступ без іспитів. Це ключове було. Це було основним, тому що я не капець ученик. Тобто школа в мене таке собі, троєчник. І появляється цей інститут бізнесу, прикольно, не треба іспити здавати. Все, я поступаю, я студент. І цей інститут бізнесу потім приєднали до Чернівецького державного університету, відповідно, я його закінчив бухгалтером. І от так. Ну, як тоді случилось так, що бухгалтер-аудитор почав займатися стройкою, строїтельством? У кожного вікна своя особлива історія. І якщо ти мрієш про затишок, тепло, красу і оригінальність, тобі потрібен Нобілекс. Іконні конструкції від Нобілекс – це 14 років роботи з клієнтами на світовому ринку. Німецька якість за українськими цінами. Надійність та екологічність ваших віконних конструкцій. Історія твого вікна разом з торговою маркою Нобілекс. Ну, как тогда случилось так, что бухгалтер-аудитор начал заниматься стройкой, строительством? Это дуже цікава історія. Стройка началася 15 років тому, а до того ще був період 10 років. На другому курсі то якраз 90-ті роки, 92-й рік. Треба було якось жити, правда? І практично я в університеті не вчився. Вчився на стаціонарі, але я не вчився, тому що
Бухгалтерію я не любив, а жити якось хотілося, і ми займалися, почали, дрібний бізнес почали займатися, і це було набагато цікавіше, ніж ходити в університет. А що за бізнес був? Ми продавали меблі. Прям дрібний бізнес. Дрібний бізнес, тому що для прожиття хватало повністю. Тобто все було нормально. Відповідно, мене батьки з другого курсу мені вже грошей не давали, і це було в кайф, коли ти можеш сам від батька, тим більше у батька тоді з роботою були проблеми, і він лишив державну службу, і він пішов у бізнес також сам. Але тоді в 90-ті роки дуже важко було починати. Ні з чого. Ти лишаєш роботу державну, все, і ти починаєш якийсь бізнес. Все з нуля. Все з нуля. І дитину тут ще треба, студента фінансувати. Слава Богу, підвернулися. Були в мене такі друзі, які... Якась була та комерційна жилка, я впав в ту компанію. І так потрошки ми собі вже спокійно їздили по Україні, машини мали, і вже потрошки заробили грошей. І тоді вже я вернувся в Ужгород. І що робити? Тож 96-й рік. Тож такий базар, що робити? Дома якісь тряпки є старі, йдеш на краснодонців, на газеті продаєш. Меблі вже закінчилися, вже меблі не потрібно було тоді. Вже, ми розійшлися з друзями, і цього бізнесу вже не було. Тобто з бізнес-партнерами, можна так назвати, да? Да, тобто вони лишились в Чернівцях, Франківську, я приїхав уже, все, вже бізнесу не було. Как вы считаете, Роберт, просто возвращаясь к этой теме, которую вы говорили про окружение, влияет ли на формирование или выборы бизнеса? Дуже важливо. Как вот на то время вы сказали, вот ваши знакомые начали заниматься бизнесом? Мене воно, як би то сказати, цікавіше було робити бізнес, ніж вчитись. Тому що одна поїздка, і ти маєш там $500, наприклад, в тиждень, в 90-й, який це рік, 92-й рік. Та великі гроші, да. Тут відкривалися магазини в Ужгороді, все таке було. Я сходив з пачкою доларів. Я себе чувствую, як міг собі купити все, що я собі думаю. Це набагато цікавіше. Це такий адреналін. Це більше заводиш, ніж навчання. Ми спокійно проплачували для того, щоб певні мати привілеї в університеті, да, щоб ми запропонували виписувати всю літературу на економічний факультет. І ми її проплачували повністю. Це було класно. І університет мав, не мав такої фінансової нагрузки. І нам було приємно. Да? Закривалися. Рейтинг одразу в університеті вирос у вас. Так, да, наш рейтинг вирос одразу. Ми були там, похвальні грамоти мали постійно. Тобто, щось за щось. И тогда возвращаемся к пути, как вы дошли до именно строительства. Вот 96-й год. Тогда в 97-м, мне кажется, чи 98-м в Хусті, якщо добре пам'ятаю, тоді зробили вільну економічну зону. Це перша була в Україні така вільна економічна зона, іменно місто Хуст. Відкрилася зона, де не потрібно платити податки. Кожен бізнесмен тільки радий, щоб нічого державі не заплатити. І ми, відповідно, відкрили магазин будматеріалів. І, слава Богу, ми 10 років ми розкручували, дійшли до певного рівня, коли в мене народився син. Я вже більше часу проводив в Ужгороді, і я не зміг контролювати цей бізнес, і я порозумів, що його треба зачиняти. Тобто, або продавати той бізнес, тому що, по-перше, мені не цікаво було в Хусті, місто було дуже депресивним. Така ситуація була. Я з дитиною то тут, на 2 дні приїжджаю туди, щось поробив, вернувся назад, воно мені вже перестало бути цікавим. Тут сталося так, що людина, з якою ми працювали, він казав, давай я викуплю ваш бізнес. І ми все, що наше виробництво були, магазини, весь товар ми продали. І дотепер згадка та, коли я продав весь цей бізнес, і я їду додому звідти,
и мне так добре, я так просто еду и кайфую. Счастливый. Я такий щасливий, я здихався цього тягаря. Тому що коли ти робиш бізнес, і тобі не в кайф, щось, ну це не стимулює. Приїжджаю додому, гроші є, а тепер що робити далі? Ну, гроші закінчаться, да. Рано чи пізно, так? Тобто не, їх постійно не буває. І от тоді настав от та ситуація, коли той період, коли ти не знаєш, що робити, і в житті людини завжди даються якісь такі моменти, якісь підказки. Місце, время, обстоятельства. Якось просто такі ситуації стаються, що, ну, не знаю, звідки це є, але в мене вже так було 3 рази. І 3 рази, коли я на це зреагував, воно виходило... Успішно. Да. Так, воно, ну, я не розумію, чому так є, але в кожної людини є. Хтось пропустить це, а хтось зацепиться. Ну, будучи у свого товариша, просто за столом ми так розговорилися, і він каже, ну, ми завжди обсуждали, хто, як, що. І каже, от у мене товариш, слухай, ні з того, ні з сього, вчора був на базарі, сьогодні вже будинки будують, і не встиг поставити забор, а йому вже люди гроші принесли, бо там висить борщ, що там буде такий будинок. То якраз був період 2000-х років, був на будівництво, просто почався. Я сижу, хлопаю ухами. Цю інформацію я пропустив через себе, говоримо про друге. Я приїжджаю додому, приходжу до батька і розмовляємо так з ним. Він мені так каже, ти знаєш, я тут купив 2 недобудови. Це при тому, що він не знає, про що я говорю там з людьми, і я не знаю, що він робить тут. І я потім так включаю... Звожу 2 інформації докучі, ми приїжджаємо сюди, ми приїжджаємо на провулок Шевченка. І в мене просто по мені мурашки. Ну, це мало такий збіг обставин, що тут люди на цьому заробляють гроші, і тут батько, не знаючи, просто купляє оці 2 речі. Чому він це купив, я не знаю. Тобто, ну, от так сталося. Я кажу, у мене є ідея, що ми зараз цього зробимо. Все, я на другий день дзвоню своєму товаришу Франківськ, щоб мені призначив зустріч з цим, з цією людиною, що на основі ніяких договорів вони як це будуть. Ну, я ж до того далекий, ніхто нічого не знає. От це перший об'єкт. Так, це, ну, от це таке, бац, от так все зійшлися зірки. От з того все і починається. Дуже все, ну, треба просто зловити той момент, щоб воно зійшло. Тоді ми поговоримо про от перший об'єкт. Які були складності в реалізації його? Чи вийшло реалізувати його на 100%? Воно все класно у нас вийшло. Трошки я шкодую, що я не був впевнений в собі. Оце зараз з ким не говорю, з молодими людьми, не бійтеся нічого. Постійно був страх, а якщо не продамо? А якщо не це, от ця дурня настільки нас тормозила, що і незнання, да? Страх, а хто це буде робити, а як це робити, а що, от такі качелі дуже погані. Тобто людина, добре, недобре, ти маєш іти, закривши очі на пролом, не боятись нічого і робити, а як вже буде, так вже буде. Ви заработали на першому об'єкті? Я не знаю. Не можна було тоді так це порахувати, тому що був перший об'єкт, були якісь гроші, зразу з'явилася земля, зразу треба було купити землю. Реінвестували зразу. Так, зразу. Тобто там ніхто нічого не рахував, там неможливо було це на початку порахувати. Тим більше ми не мали ні своїх, ми нікого не мали. Ми був я, батько і бухгалтер, все. Батько хоч будівництві розумівся, але треба було якусь найняти компанію. Тоді ще така трошки була дозвільна система, дуже все контролювалося тоді ще. Зараз воно вже таке. Роберт, що компанія Traxler предлагає сьогодні своїм клієнтам? Я можу сказати, що ми забезпечуємо це комфортне розлучення, щоб після нього не залишається осаду. То, що ми обіцяємо людям, вплоть до того дерева, що воно там буде висаджено. Тобто не так, що ми наобіцяли зараз гори доли, а в кінці кінців поставили одну горку, тую посадили таку 30-сантиметрову, от вам озеленення. От там дитячий майданчик. Я зараз не говорю суто про квартири, тому що все, що ми даємо людям, це не квартири. Ми даємо їм простір, де вони будуть проводити своє майбутнє життя. Тобто ти не в квартирі його проводиш.
ти проводиш його, виходячи на вулицю, розмовляючи з сусідом, виносячи мусор, ідучи по дорозі на роботу, ти не станеш перед під'їздом в теж болото. Да? Ти повний цикл від виходу з квартири до виходу з комплексу, ти себе почуваєш комфортно. Тобто вот цей весь, ми даємо цей весь процес. Возвращаясь к вопросу о компании, сколько человек работает в вашей компании? 12 офисных працівників, а на самому об'єкті будівництва постійно працює порядка 100-120 людей. Це без субпідрядних організацій. Їх ніби так, проїжджаючи біля будови, їх не видно нікого, тому що вони всі по локаціям. Але коли на день будівельника їх треба всіх привітати, то я просто уйма. Не віриться, що стільки людей працює на такому, можна сказати, великому об'єкті. Роберт, а скільки чоловік в вашій команді? Я. Сам. Авторитарне управління? Так. Да. Мало однодумців і мало людей, які так розуміються і так знають, що потрібно людям іменно в цій сфері. Всі вони якби теж участвують в цьому, але вони вирішують більш технічні питання. А яке кредо вашої компанії? Створювати світ навколо себе кращим. Я думаю, що так. Тому що завжди мене питають, чому ти не вийдеш за кордон? Чи що ти ще тут робиш в цьому болоті, да? Можна так сказати. Але мені чогось хочеться зробити навколо себе то, що я за кордоном, щоб я себе чувствував тут комфортно. Я це стараюсь то робити. Любими можливими способами. Що можу, то роблю навколо себе. Роберт, якщо говорити о компанії Traxler, то не можу не упомянути мегамасштабний проект «Квадрат». Угу. И, знаете, сложилось впечатление, это я слышала от жителей нашего города, что такое как будто строительство приостановилось. Есть какие-то проблемы? Коли об'єкт доходить до певного етапу будівництва, він здається, що він зупиняється, тому що ці всі 120 чоловік без субпідрядних організацій, яких ми ще додаємо там сантехніків, електриків, бруківщиків, які роблять озеленення, це дійдемо до 150 людей. І якщо ця вся маса людей знаходиться всередині будівлі, ми їх просто не бачимо. Ми бачимо, коли будується сам каркас, це знаю, 20% самого об'єкту. Ми їх бачимо, тому що там люди ходять поверху, воно щось робиться. Коли воно дійшло до верху, все, процес просто зупиняється. І в Фейсбук мені писали, чому от там ці будинки вже фасади зроблені, а тут не робляться фасади. 40 градусів температура. Літо жарке. Воно все зміщається. В будівництві все в термінах дуже залежить від погоди. Угу. Тобто особливо оздоблювальні роботи. А оздоблювальні роботи якраз припали на літо місяць. Сидимо, чекаємо. Коли вже буде щось більш-менш нормальне, от як зараз, ідеальна температура для нанесення поверхневих оздоблювальних матеріалів, все. Робота йде і все супер. В нашем городе существует такая проблема, как опоздание со сроками сдачи в эксплуатацию. Я услышала, что есть много факторов, которые на это влияют. Были ли у вас такие просто? Це тільки не в нашому місті. Дуже мало в Україні забудовників, які дотримуються термінів. По-перше, фактори погода дуже впливає. По-друге, в 2020 році почалися зміни Державної архітектурно-будівельної інспекції України. Вона буквально пару днів тому назад перестала існувати. Ці всі зміни повпливали настільки, що 80% об'єктів України майже на рік здвинулися по введенню в експлуатацію, тому що не було ні законодавства, як правильно зараз вводити. Завжди любі зміни в законодавстві завжди влияють, получається. Так, що ти не знаєш, як зараз це подавати, куди подавати, там то дороблено, там це не дороблено, яким методом. Ніхто нічого не знає. З одної організації стало зараз у нас три організації. Це практично дуже вплинуло на все по Україні. А як покупателю себе обезопасити? От в цій ситуації. А йому треба просто почекати. Воно нікуди не дінеться, воно ведеться, все нормально, просто терпіння. Тобто, або виходити, коли підписує людина договір, строчкою прописано, по крайній мірі, у нас в договорах. Якщо ми щось затримуємо, на протязі 3 місяців ми вам повертаємо кошти.
Ви в будь-який момент можете прийти, написати заяву, розторгнути договір і забрати свої кошти обратно. Тобто тут нічого такого страшного нема. Посоветуйте, вот какой лучший вид инвестиций? Он популярный, один из это при котловане вложить деньги или там на первой стадии, там первый этап, если рассматривать как инвестицию? Инвестицию, оно классное, оно дает достаточно непоганий заработок, если на початку, даже не так на котловане, а когда це компанія з хорошим ім'ям, це є класна локація, і в цей об'єкт можна інвестувати прямо на стадії проєкту. Головне, щоб був дозвіл на будівництво. Поки нема дозволу на будівництво, гроші нести не можна нікому. Тобто перше, один із, це дозвіл на будівництво? Обов'язково. Правильно оформлена земля. Це, кожен забудовник це може показати. Якщо людина хоче інвестувати, і це класний продукт для інвестування, і обов'язково всі документи треба передивитись. Що все окей, тоді можна на самому початку. І продавати вже прямо перед здачею об'єкта в експлуатацію. Навіть може трошки і раніше десь. Покупка жилья – це дуже важлива така составляюча в нашій житті. Да? Тобто, знаю, не можна спішити. Як вибрати для себе комфортне жилье? На що стоїть обратити внимание? Як обезопасити себе від попадалого, скажімо? Дуже важливо вибрати того забудовника, який вже це не перший об'єкт будує. Якщо є якась певна історія, всі об'єкти здані. Дані всі об'єкти можуть бути здані вчасно, але вони здані. І вони здані так, як декларував це забудовник. І... Так, ми вибрали застройщика. Так, ми вибрали і локацію, да, що нам важливо. Вибрали локацію, вибрали забудовника, все нам подобається. Чим ми відрізняємося? Ми з самого початку робимо помешкання, планування під клієнта. Під клієнта, да. Все, від розетки до змішувача, до виводу води, ми все робимо під нього. Якщо влаштовує стандартна планіровка, бере стандартну, ні, може наваяти в тій квартирі, Бог знає, що. І якщо людина це вибирає, квартиру на етапі будівництва, дуже легко її вибрати, і поверх може собі вибрати, і планування, все може собі підібрати. Ну, а основні такі, на що стоїть обратити внимание? От перша покупка така. Перша покупка, ну, всього, на сьогоднішній день, я думаю, теплозбереження, це би було найважливіше із заросту енергоносіїв. Це дуже важливий в бюджеті сім'ї, дуже важлива складова оплачувати газ або електрику, або воду. Та. Оптимальний варіант – брати просто читати літературу. Запросто. Гуглите, які мають бути вікна, або які нові тренди, або які найкращі вікна, що вибрати, блін, там статей море. Дуже важливо подивитись на вікна, з чого вони. І коли забудовник закладає комунікації, по крайній мірі, коли вам зробили, наприклад, проводку в квартирі, взяти якогось експерта, знайомого, друга, піти в магазин до людей, які продають ці речі, взяти, заплатити цій людині, наприклад, 100 гривень і сказати, слухай, на 10 хвилин вийдемо, подивися, чи добру проводку мені поставили, чи правильно її поставили в нас. Людина приходить з задоволенням, вам скаже, да, все, там, або добре поставили, або недобре, або витримає це, або не витримає. Якщо не добре? Що не добре, тоді просто претензії виставляєте. Цьому, або кажете просто забудовнику, не робіть мені це. Вирахуйте мені, скільки ця проводка коштує, бо забудовник це закладає. Вирахуйте, я візьму компанію, яка зробить мені так, як має бути. Тобто... Є такий від бізнесу. Купив квартиру і здав її в оренду. Можна ли назвати це бізнесом? І оставляєте ли ви собі квартири? От... По правді, я зараз всіх молодих людей відговорюю купляти собі квартири. Чому? Набагато дешевше жити в оренду. Наприклад, якщо я з дружиною, ми молода сім'я, в мене є певний свій бізнес, краще мені знімати квартиру, не купляти її. Тому що я з свого бізнесу вибираю кошти і багато коштів і вкладаю в квартиру. Ці кошти, наприклад, тих же 40 чи 50 тисяч доларів, це без ремонту, без меблі. Да? Я витягнув свого певного бізнесу, ці гроші можуть приносити в бізнесі набагато більше, і я зможу собі набагато кращу квартиру орендувати, ніж ту, яку я куплю.
А если люди не занимаются бізнесом? Ну, тоді можливо. Тоді з чого в них стільки денег? Кредит возьмут. Ну, хіба, якщо буде... За границей, вони працюють за границей, приїжджають, і це... Так, це хороша річ, тому що там вони їх не збережуть, в банк вони поставлять, воно їм не капіталізується там ніяк. А тут ця квартира, якщо вони взяли це на фундаменті, через 4 роки уже комплекс буде заселений, вона приходить, квартира коштує чуть не в 2 рази більше. Супер, вони зберегли гроші, квартиру мають. Хоч сумніваюся, що вони продовжать тут жити, але як для збереження тих коштів, це класна інвестиція. Здесь напрашивается такой вопрос, как можно прогнозировать рынок недвижимости именно в Закарпатье? Что бы вы сказали? В Закарпатье завжди була найвища ціна на нерухомість, порівнюючи це практично з другими регіонами, крім великих міст-мільйонників. Із-за чого вартість будівництва в Закарпатті на 30% дорожча, ніж взагалі всюди по Україні із-за сейсмічної зони. І із-за вартості робочої сили. Ну, ми можемо ожидати зниження цін? Ні. Ні, це розові мічти. Ну, зразу скажу, що не можемо очікувати зниження ціни. Якщо людина щось купляла рік тому назад, будь-що з будматеріалів, і хай купить їх зараз або подивиться ціну. Вона зразу порозуміє, що куди пішли ціни на будматеріали і що закладено в тому будівництві. Вікна в нас подорожчали на 30%, ліс подорожчав на 100%, метал на 30% подорожчав. Тобто це формує риночну стоїмость, виходить? Ну. Так. Тобто все пов'язано. Цегла зараз буквально кожен день у нас приходить рахунок на цеглу. На пару копійок вона завжди дорожча. Долар у нас як був 26,50 чи 27 він стоїть. Угу. Та, матеріали ростуть просто шаленими темпами. Какая ціна, себестоимость квадратного метра, ну, если это можно озвучить? Смотря где, смотря какой комплекс. Минулого разу ще було десь в районі, в 18-му районі воно десь виходило в районі 450 доларів собі вартість житла. За квадрат. Зараз десь, я думаю, в районі 600 доларів буде вартість житла. Ну, собі вартість, це мінімум. Ще залежить від того, скільки ми заплатили за землю, да? Яка в нас територія забудована. Якщо я просто побудую один будинок на 10 сотинах, так як, на жаль, часто у нас робиться, відповідно, там собі вартість буде набагато менше, ніж коли у вас територія і вся озеленена з бруківкою, з комунікаціями. Тобто, ну... Роберт, а по яким критеріям вибираєте місто? І завжди ли це однакові критерії? Я зразу їх фільтрую. Тобто, ну, це на підсознання. Тобто, мені вона подобається, я бачу тут щось цікаве, я буду тут робити. Якщо вона мені не подобається, я бачу, що тут, ну, некомфортно буде. Я зразу перестаю краще тим займатися, тому що там будуть проблеми з людьми, проблеми з комунікаціями. Не хочеться мати конфлікт, не хочеться серед приватного сектора багатоповерхівку будувати. Ну це нема совісті просто, та й все. Так само було з цим комплексом. У нас тут було дозвіл на будівництво 6-поверхового будинку. Я розумію, що тут навколо частний сектор. Я маю дозвіл на 6 поверхів. Ну, чисто ментально, я не можу собі дозволити, вибачте, нагадити людям, щоб... Ну, я завжди ставлю себе на місце тих людей. Щоб потім на тебе дивилися, якось або говорили, що... Ну, не можу я внутрішньо так поступити, щоб просто взяти і нагадити і тут людям. Да? Хоч було би цікавіше, звісно, заробив би більше, ну, але ну, не такий я. Роберт, розкажіть за ваш найуспішніший проєкт. Ну, мабуть, квадрат, тому що сам, ну, самий, він є, ну, для нашої компанії він є найбільший. Як правильно зробити, як це краще зробити, щоб це було круто, класно, сучасно. Це, напевно. Коли йшлося тут про ці менші об'єкти, воно якось так не задавався питанням. А тут потрібно було це об'єднати все в один комплекс і все зробити правильно. І от коли це хочеш, щоб все було ідеально, да, є важкі моменти, і то не так, і то не так. І по ходу вносяться дуже багато коректив. Але він буде на сьогоднішній день нашої компанії, напевно, найкращим проєктом. Гордість компанії. Ну, ми ростемо, тобто я не можу
то, що, з чого ми починали, хоч то, що ми починали, теж було правильно все зроблено. Трошки нам місця не хватало. Так само і тут буквально не хватало нам, я знаю, 20 соток на Едельвейсі, щоб ми зробили суперкруту локацію, щоб в дворі зовсім не було машин. Але інколи в тебе, ти розумієш, що кошторис проєкту такий, ти можеш на ньому заробити стільки, але якщо це додавиш, то все, то твій проєкт ну, не коштує нічого. Ти потратив 2-3 роки на його роботу і нічого не заробив. Інколи і таке буває. То були роки, 2008 рік, коли у нас контракти були, ми законтрактувалися з людьми в гривні, а курс пішов в космос, але ми ні один договір не змінили. Ми так в гривні всім закінчили і всім передали квартири. Ну, я попав тоді серйозно. Але перед клієнтами ми були чесні. Тобто ми як заключили договір в гривні, ми його так і здали. Ми ні одної копійки додаткової від людей не попросили, при тому, що курс з 5 гривень виріс на 8 гривень. Тобто на 50%. Тож не на 50, на добре 70%. Получається, ви на цьому об'єкті нічого не заробили? Так, да, це було так. Не то, що не заробили, ми в мінус пішли конкретно. Але ми все здали, ми передали, ми не затримали об'єкт, ми всім віддали всі ключі. Ну, чимось треба жертвувати. Тоді що можна ожидати від компанії Traxler після квадрата? Амбіцій багато, але для того, щоб почати ще більший проєкт, над яким ми працюємо зараз, дуже, дуже треба все правильно і грамотно спланувати. Відповідно, зараз ми в роботі над командою, яка це буде втілювати. Тобто, вже в розробці є якийсь проєкт? Так. Може, якісь нам секретики, щоб ми перші щось узнали? Хоча б локацію приблизительно. Ну, локація – це напроти нової лінії. Тобто, ну, більшості мешканців Ужгорода вже знають про цю локацію. Наші екскаватори, коли там почали щось робити, все. Тобто, ну, воно всі знали. І, ну, це досить велика локація, досить великий об'єм роботи, але це буде суперкрутий проєкт. Тому що кожен об'єкт, який був уже, ми не будували, завжди є ситуації, коли тут сусіди, їм подобається, їм не подобається. Тобто, навіть якщо ти витримуєш всі будівельні норми, все рівно комусь щось не подобається. Ну, у нас люди ліпше таке, якоє було, найліпше такое стоїть, ліпше ніч не кивайте, ну, найліпше там буде мусорка, но нікому не чи. От вона у нас так прийнято. А там маємо розв'язані руки і хочемо дійсно крутий проєкт зробити. Здорово. У вас були моменти, коли вам хотілося здатися, все бросити і перейти в якийсь другий від бізнесу? Ні, звісно. Коли ти то любиш, тоді який другий бізнес? Тобто тут ще є таке, багато хто каже, займайтесь любовою справою. Але якщо люба справа, яка навіть вам не подобається, приносить гроші, тоді ви зразу починаєте любити. От так. Якщо приносить це гроші, о, класно, це, я люблю це робити. Порекомендуйте якісь свої секрети успіха, чим ви руководствовали, що вам допомагало? Тут нема нічого такого складного. Про то вже написано купа книжок. І я знаю, треба слухати, і треба слухати певні підказки. Да? І я думаю, що у мене це якби. Аналізуючи все, що ми робили, це все певний збір інформації, стається певна така ситуація, коли воно все сходиться в один момент. Коли ти в правильному місці, ти з певною, з правильною інформацією, і тут залежить від тебе, почнеш ти це чи не почнеш. Якщо ти починаєш над цим довго дуже думати, навіть можеш не починати. Що би я не робив, і чим би я не займався, і що би я не починав, 10% із того було помилково, неправильно, але ти маєш це спробувати почати. Да, воно не факт, що воно в тебе вигорить, капець. Навіть Цукерберг перед тим, як робити Фейсбук, він же знав, що це буде. Да? Да. Тобто ми якби знали, що це буде так, то ми б взагалі розслабились. Mm-hmm. Кожен із нас, коли щось робить, і робить це з завзяттям, з якимось такою любов'ю, і горить тільки цим, і не бачить цьому цифри, а просто тоді воно зійдеться, цифри прийдуть потім. Роберт, знаєш, у вас є таке пристрастие к автомобілям? І, наскільки я знаю, це BMW. Правда ли це? Трошки є.
я би сказав, що не також капець, яка пристрасть така. Машина – це така річ, коли ви сідаєте за кермо, і ви отримаєте емоцію, ви розумієте, що це от воно. Да? І зі всіх машин, які я мав, я от від BMW відчув емоції. Тобто це було такий, можна сказати, оргазм за рулем. Да? Тобто, ну, я сів, все. Це... От остання покупка я купив лише за то, тому що мені здається, що я вже міг собі це дозволити, тому що до цього часу в мене цифра, що коштує дорожче 50 тисяч доларів, це... Я все переводив в цифри, так? Якщо можна дві однокімнатні квартири купити за 50 тисяч доларів, здати їх в оренду, воно мені буде приносити 500 доларів в місяць. Ви виберете дві квартири? Я виберу дві квартири, так. Да. А ще якісь види бізнесу розвиваєте або хочете розвивати? У мене лишилися приміщення в житловому комплексі нашому, на Гвардійській. Я вирішив, що я буду там не так мати приміщення і здавати їх в оренду, як я то приміщення в кожному буду починати якийсь певний бізнес. Так сталося, опять же, що в мене лишилося приміщення, і в той момент, коли мені треба вирішити, що це там буде, до мене звертаються мої друзі, які хочуть орендувати під фітнес-центр приміщення. Вот так сталося, що я зараз власник фітнес-центру. О, це ми узнали новості. Ну, це теж певного свого бізнесу я віддав хлопцям, вони цим займаються. Я там фігурально тільки член клубу цього, але це і дало мені можливість займатися спортом. Тобто, мені здається, кожен такий фітнес-центр має бути в кожному житловому комплексі, тому що ви в тапочках вечором в 6-й годині спустилися. Вам не треба їхати на край міста. Позаймали. Тобто, ну, це правильне рішення. Ми ще відкрили тут в цьому житловому комплексі магазин. Думали, хоч ми прорахували його, що для того, щоб він правильно функціонував, має бути 200 квартир в житловому комплексі. В ньому тільки 100, і друзі казали мені, краще не починай, бо толку 100 буде. Я все-таки почав. Ми зробили, все класно, ми пропрацювали добрих півтори року. І от ми вчора його закрили. Роберт, а ви вже заработали свій перший мільйон? Так, мільйон гривень ми вже заработали. А доларів? Ну, це так важко сказати, тому що він ніби є, але взяти нема що. Тому що він завжди заходить в один, ну, виходить з одного проєкту, заходить в другий проєкт, і ніби він в тебе є, але ти його взяти не можеш. Буває таке, ну, це 2008 рік таке було, що я проснувся, у мене гривня в кишені. Одна гривня в кишені. І нічого, криша не поїхала. А що зробили? Працював далі. Були такі ситуації, коли в тебе зарплата, а в тебе денег нет. У мене к этому вопрос. Ви брали когда-то кредити? Всегда. Это зарубежные кредиты? Не, все в Україні. Я відколи себе пам'ятаю, ми завжди в кредитах працювали. Зараз ми закінчили з кредитами в 2015 році. Закінчили з кредитами? Так, да, ми закінчили з кредитами і все. У нас, напевно, у людей закладено, що ми завжди жадні. Нам завжди щось хочеться більшого. І ми не осознаємо того, що якщо більше, ми можемо це все втратити, навіть то, що ми зараз маємо. Але оцей риск, оцей драйв – це круто. Цифри – це інструмент. Тобто гроші – це інструмент. Ти бачиш зразу кінцеву ціль, тобі треба це для того, щоб зробити це, і вистрілити це, і тоді ти вже будеш мати щось своє. І тоді, Роберт, пожелання нашим зрителям. Не знаю, от що у вас є на серці? Не ссать. Это ми оставимо. Це просто багато пробувати і не боятися. Ну, воно по-любому вирулиться. Ну, нема такого, щоб не вирулилося. У мене були такі ситуації, що ну, капець, ну, просто даже, ну, не віриться. І потім бац, воно і стається чудом. І все класно. Тобто, ну, зустрічав недавно свого товариша, кажу йому, слухай, я там запланував собі в 50 вже взагалі нічого не робити, а от мені через рік якраз 50. І він каже, що здурів, я так рік посидів і чуть криша не поїхала, треба щось робити, бо то капець. Тобто ти мусиш постійно бути в цьому, тому що воно драйвить і воно тебе тільки тоді тримає. Тобто, щоб
через 10 років, блін, я хочу в 10 разів більше робити. Іноді закладаються такі думки, що, блін, та ну, я би вже нічого не хотів, я би зараз сидів і нічого не робив, а потім, блін, нехорошо, не можна. Воно зразу, голова пуста стає, нема драйву, нема... Тобі немає емоцій. Мені здається, ми живемо за рахунок емоцій. Коли у нас постійно отак качає, у нас якісь є проблеми, ми рішаємо, це є наше життя. А коли ми пливемо по течії без всяких емоцій, без драйву, ну, смисл всього. І тоді, Роберт, пожелання нашим зрителям, не знаю, от що у вас є на серці? Це просто багато пробувати і не боятися. Ну, воно по-любому вирулиться, ну, нема такого, щоб не вирулилося. У мене були такі ситуації, що ну, капець, ну, просто даже, ну, не віриться. І потім бац, воно і стається чудом, і все класно. Тобто, ну, але не боятись, молоді треба, блін, підприємцям. У мене, о, на днях ситуація була, їду на кордоні, і митник стоїть молодий. Вчора якраз я їхав, кажу, ти оп'ять дежуриш? Кажу, да, оп'ять. Ми вже так з ним познайомилися, переїжджаючи з кордон. Черга така стоїть, кажу, довго стоїть, кажу, що мадяри взагалі так погано працюють. Він так стоїть, дивиться на мою машину. А що треба робити, щоб таку машину купити? Ну, молодий хлопчина, я знаю, скільки, 19 років, ну, пограничник. Кажу, треба бути підприємцем, да? Кажу, да, представ собі, треба не боятися і щось робити, і все. Тобто, ну, якщо не ризикувати, потім буде на старості больно, чому я це так не зробив? Так, а чого не попробувати? Благодарю за інформаційне, інтересне, вдохновляюче інтерв'ю. І через 10 лет ви мені розкажете, як ви ускорились. 100%. Ребят, ми були на каналі «Люди в кадрі». До нових зустріч!